Снимаешь, еще, и так. Ладно, щелочку. Витька. Не бачу. Витька. Вот я возьму стрелу. Може буде, говорить, що ще туди, на Рівненський передав. Та й довго мова. І нас! На фініш, на старт буде. Ірка! Зробив липку якусь, блін. Торгнеться. Не спеши. Рома! Иди. И выехал. Николай Ильич, там, где два раза, ты больше роби эту петлю. Иди сюда. Николай Ильич. Практично то не допомагайте один одному. Не можу. Пішли? Слухайте. Олег Миколаївич, ви завізнаєте. Олег Миколаївич, ви завізнаєте. Коля, пошли. Все нормально, зав'язали, пак погнав. Питань нема. Да? Да. Ти будемо казати, хоча через 30 секунд. Хто другий? Чекай, не вертається. О, блін. Так. Суддя, чому інша команда дивиться, як ми працюємо? Ми де стояли? Хлопці, я... Тобто, ви сидите лицом до спини? Чи не знаю? Слава, пристраховуй! Слава! Пускай! Стой! На самостраховку ставь! Сейчас! Самострах! Витяни, почекай, Витя! Понял! Натягу! Все, можно уже.
Все, молодец, молодец. Я откручу, я откручу. Все нормально, все нормально, я тримаю. Давай готуйся. Карабіна откручуйте їй. Карабіна. У мене з автомат. Один хто-небудь. Готово! Слава є! Викладай, скажи. Улибочка. Молодець, красавчик. Садіка вообще звезда. Все нормально. Тут автор, а вот так до березы. Тут уже как бы... Там никто... Это наш рекорд. Пал. Можете своим пользоваться, но чтобы он был не ваши, чтобы были не довше цього. Так, там. Одна точка, друга точка. Переправа через річку. Перше йде як вброд. Положений ти, страховка, звідки. А все остальні йдуть... Закручуй карабин, Витя. Что? Правильно? Да. Не торопись. Не забудьте обойти дерево, покажи. Вот ты два дерева, у вас мают зливо остаться. Вот эти, да? Да. Да. Вот. И тут влево. Левише. Чуть-чуть там постежь, ты подивись. Витя, пішов. Все левише. Вот, вот. Там же удобнее. Там мох. Все, можно. Все, я не перестал, я уже не страхую. Что? Да. А здесь же не переву. Пришел. Давай, Олег, давай, хватай. Хватай, давай, ну мать. Да, да, да. Чтобы не зарано. Вот так, стоп. Бачу, как карбодуйся. О, хорош, закидай. Стоп, я держу. Давай. Детка, давай, давай. Все, тянем! Пал, ногу вперед, опусти ногу. Все! Опусти ноги! Ноги опусти! Підтяни під себе ноги, руки пусти! Давай, давай, тяни! Тяни! Стоп! Отсипаться? Да! Ну я, все, падаю. Пал. Все, тянем! Выбивай туда! Вытягивайте! Вытягивай! Поднимай! Ніж, ви просмучився. Запутався чи що? Нижче, вліво. Про мавпі, про Адама і Єву. Тут? Це вічне питання, я тебе не вліво, відійди ще далі. Він зараз під тобою. Земля! Так, давайте, скоріше. Откинешь того узла, Света, откинешь того узла. Все, давай вниз, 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 пошла вниз. А ты отходь, вот здесь, вот здесь. Отходь. Один уже иди, иди здесь. Витя, иди здесь. Давай, давай. Влево трошечки. Да? У вас совершенно же встанет еще? Так вы проходите, не проходите, не направляйте. Страховка він? Зверху страховка була. Швидше! Я розв'язав! Легко! Ногу розсів. Каски візьмете, дійте. Ай! Коля, быстрее! Виключи, ну! Виплачте квартири. Внимание не обращает, потому что нам и так бы пополняется. Олег, ты самостраховка. Мне не треба на самостраховку. Ты страхуешь. Пролетим.
то другий тут стоїть. Третій стоїть, ти страхуєш, візьми Сергій. Ще не чіпляється. Саша, скинь, будь ласка, страховки. Ти страхуєш через місць. Стоп, як буду казати? Вийче! Є ще зірок! Оту! Вибирай, вибирай, швидше, швидше, перебирай! Забрали? Да, вірьовка наша. Коля, каску вернув. Каску вернув. Все! Так, страхуй! Вистягни. Стой! Все, Сірка, ти не страхуй. Кури. Ви бачите, зазвіряли вірьовку, розтягнули до скала. Ми можемо знімати, так? Можеш помаленьку йти. Подиви, на греблю можеш йти помаленьку. Тільки ти не заблуди. Його вибрати треба, все. Треба буде. Скидай рюкзака і можеш йти. Стоп! Що? Де твоя страховка? Де у нього страховка? Де комбайн? Червона, во! Блін, то я... Прекращение! Понял. Ну смотрите. Кінець, де? Кінець, он того. Куда конец? Какой конец? Вот. Да він... Мы должны его... Ну давайте его аккуратно. Витя, бери. Давай. Я могу помогать? Как я их выказку кинусь. Что? Я их выказку кинусь. Добре наївся! Нормально. Ого! Да. Терапін геть димить. Да. Пускай, Слава. Я пускаю. Блін, Слава. Стоп! Держись. Стой. Куди? Розкручений карабін. Та вам до кінця, що це є? Давай. Потеря страховки. Кого? Рукав повинен держати. Понял, да? Тепер стягай. Так стягни. Витя, не кипишуй, не кипишуй, времени не хватает. Развязал. Что, я весь день развязал, дай мне. Давай. О, диви! Бі! Біжи, дядьки! Лай! Катамарана відпускай! Все, сідай! Яке сідай? То? Сідай, Григо! Света, лєве весло! Лєву сторону пускай! Давай, Света, повертай! Он веревки! Стоп! Какой правильный сын? Нормально. А нащу рюкзак? Куда? На вон тут туда! Не? На Санте там. На який стдес? Там є. Правий. Я не знаю, просто це правая рука. Тормози. Ближче до берега, На ручнях! Ось такі дають. Давай. Мама, в тебе рука більша, ніж весло. Стой, ти подожди, куди ж ти впливаєш, унесяти? Молодець.
Назад іди з тобою. Одні раз, другі раз. Зараз будуть повертатися. Слава! Вітя там десь! Я хочу так прийти, но мы не там не хотим. У нас уже на трассу. Если вы заряжаете, работает. Я знаю. А кожа шукає. 5 минут. Еще зелень. Бьем, бьем, крыша. Там осыпка я. А ты где помолень? А бы пошли. Иду сейчас. А это такая лизонька. Не боись, ми будемо спасати. Вперед! Там подводна лодка плаває. Купайся! Кого? Давай, давай. Бьем, бьем, іди, іди, помаленьку іди. Воду з руками звели. Снимай, снимай, понесли. Аня, Аня! Не лучше! Саша, а тарелка там есть? Ну, вы поняли. Я то понял. Сьогодні в лісовому масиві біля села Маринин Березівського району розпочалися традиційний чемпіонат області зі спортивного туризму. Звичайно, він проводиться в різних місцях, але це є одне з тих місць, яке приваблює туристів. Це так звані наші Соколині гори, що Сучанська Швейцарія. Зібралося 16 команд, які представляють більшість районів нашої області. Як правило, на такі змагання приїжджають і гості з сусідніх областей, тому що рівень розвитку спортивного туризму у нас досить високий. І наші команди є провідними серед таких самих команд в Україні. Хочеться привітати всіх, хто має відношення до спортивного туризму, просто до туризму, з тим святом, яке сьогодні є, і побажати, щоб вони ще довго не забували про свої
рюкзаки і проводили активно дозвіти, в тому числі і засобами спортивного туризму.